Не стояти в катедрі від імена нашого архієпископа Вячеслава Обшицького, нашого митрополита. Вітаю всіх на відкриттю виставки і запрошую до слова Ориста Арц, який є директором музею історії релігії. Сьогодні у Львові відбувається презентація проєкту «Репресована духовність». Проєкт є мандрівним, він був започаткований організацією «Україна – це я», представники, які сьогодні на сьогодні є, і ми сьогодні будемо просити їх до слова. Автором цієї виставки є Олександр Чернега, дослідник з Одеси. Цей проєкт «Репресована духовність» представляє наукові дослідження періоду міжвоєнних репресій, які зачепили римо-католицьке духовенство на території Радянського Союзу. Свідчення розповідає історію про те, як комуністичний режим в Радянському Союзі нищив духовенство. Всі ми знаємо, що більшовицька влада поставила собі від початку мету боротьби з релігією як такою. І цей процес зачепив усі без винятку релігії, конфесії, які існували на території тодішнього Радянського Союзу. Бережно за серце, як споминаємо тих репресованих людей, священників, але це не тільки Східна Україна. Певно, Східна Україна може більше потерпіла, бо там було більше було часу комунізму, а Західна теж, ми ж знаємо, з Луцька, єпископ Шельонжик був ув'язнений в Києві. Тут я арцибіскуп Баджа теж змушений був виїхати до Польщі. Навіть інші так, костели ломали, валили, підривали в Тернополі, прекрасний костел. Але на Сході того більше там було більше комунізму. І я, як перший єпископ за вільної України в Одесі, то мій попередник, Олександр Фрізов, єпископ, який в 26-му році був рукоположений у Москві на єпископа для Одеси. Але тодішній НКВД знав і не впустили його до Одеси. Але вислали його до Сімферополя. І в Сімферополі він пробував, як вони священи, до 36-го року. В 36-му році знайшли в нього $3. Зробили ревізію і вивезли в Москву, розстріляли. Тоді не було. Та батько священників розстріляли. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Терор як інструмент отримання влади більшовиками-комуністами на загальних територіях став основою діяльності